Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Гортань. Гортань ляринкс виконує подвійну функцію. Є ланкою повітряносних шляхів і голосоутворювальним органом, тому її голосовий апарат має складну будову. Гортань людини розташована в передній шийній ділянці на рівні тіл 4-6 шийних хребців. Угорі гортань з'єднання зв'язками з під'язиковою кісткою. Знизу продовжується в трахею. Позаду вона прилягає до гортанної частини глотки, з якою утворює єдиний морфологічний комплекс, що рухається догори і донизу під час ковтання та розмови. Попереду гортані розташовані під'язикові м'язи шиї. Грудинно-під'язиковий, грудинно-щитоподібний, щитопід'язиковий, їхні фасції та шкіри. Зовні помітний особливо у чоловіків гортанний виступ, промінентія ларінгея, адамове яблуко, який утворений пластинками щитоподібного хряща. З боків від гортані розташовані правий і лівий судинно-нервові пучки шиї, а також частки щитоподібної залози. Стінка гортані, як голосоутворювальний орган, має складну будову і утворена 3 оболонками – внутрішньою слизовою, середньою волокнисто-хрящовою та зовнішньою сполучно-тканинною або адвентаційною. Слизова оболонка складається з епітеліальної та власної пластинок і підслизової основи. Виставлена слизова оболонка переважно псевдобагатошаровим вічастим циліндричним епітелієм, в якому є велика кількість келихоподібних клітин, що виробляють слиз. Тільки ділянки голосових складок та надгортанник вкриті багатошаровим плоским незарговілим епітелієм. Власна пластинка і підслизова основа побудована з пухкої сполучної тканини, що містить багато еластичних волокон, які переходять у охрестя хрящів гортані. У підслизовій основі, переважно передньої стінки гортані, розташовані секреторні відділи змішаної білково-слизових гортанних залоз – гландуле ларінгеаліс, а також скупчені лімфоїдні вузлики, які ще називають гортанним мигдаликом. У слизовій оболонці середньої і верхньої ділянок задньої поверхні надгортанника є багато смакових цибулин. Волокнисто-хрящова оболонка побудована з гіалінових та еластичних хрящів, щільної волокнисто-сполучної тканини, а також із власних поперечно-посмугованих м'язів, що переводять в рух хрящі. Ці структури забезпечують голосоутворювальну функцію в гортані. Адвентаційна оболонка утворена пухкою сполучною тканиною. Склад гортані утворюють гіалінові і еластичні хрящі, які рухомо з'єднані між собою за допомогою суглобів, зв'язок і м'язів. Хрящі гортані (cartilaginous laryngis) поділяються на непарні і парні. До непарних хрящів належить щитоподібний хрящ, надгортанник і персноподібний хрящ, а до парних – чапаркуватий, ріжкуватий і клиноподібний хрящі. Щитоподібний хрящ – картіляготіреїда. Найбільший із хрящів гортані. Забудовою є гіаліновим хрящем. Він складається з 2 чотирикутних симетричних пластинок правої і лівої пластинки ляміна декстра et sinistra, що з'єднуються між собою під прямим кутом у чоловіків, а у жінок під тупим кутом приблизно 120 градусів. Верхній край кута більше випинає вперед, як нижній, і має посередині верхню щитоподібну вирізку – інцизура тіреїда суперіор. Ця ділянка хряща виступає вперед, промацується через шкіру і називається гортанним виступом – промінентія ларінгея. Цей виступ щитоподібного хряща, як ще було згадано, добре виражений у чоловіків і називається адамовим яблуком. Посередині нижнього краю хряща є менш помітна нижня щитоподібна вирізка – інцизура тіреїда інферіор. Задній край пластинок потовщений. Від нього догори відходять верхній ріг – корну суперіор, спрямований до під'язикової кістки, а донизу відходить нижній ріг – корну інферіор, що має на кінці суглобову поверхню для зчленування з персноподібним хрящем. На верхньому і нижньому краях пластинок, дещо попереду від рогів, розташовані відповідно верхні і нижні щитоподібні горбки туберкуля тіроїдові superius et inferius. На зовнішній поверхні кожної пластинки проходить коса лінія лінея обліква, до якої прикріплюється грудинно-щитоподібний і щитопід'язиковий м'язи. Інколи в пластинках щитоподібного хряща біля їх верхнього краю є щитоподібний отвір форамен тіроїдовум, через який проходить верхня гортанна артерія. Персноподібний хрящ картіляго крикоїда, розташований під щитоподібним хрящем. Забудовою він є гіаліновим, а за формою дійсно нагадує перстень. Задня розширена частина хряща називається пластинкою персноподібного хряща – ляміна картілягініс крикоїде. Пластинка має 2 пари суглобових поверхень для з'єднання зі щитоподібним і чапаркуватими хрящами. З обох боків верхнього краю пластинки персноподібного хряща розташована чапаркувата суглобова поверхня – facies articularis arytenoida.
для зчленування з основи чепаркуватого хряща. В нижній ділянці кожної бічної поверхні пластинки перснохоподібного хряща є кругла щитоподібна суглобова поверхня facies articularis thyroida для з'єднання з нижнім рогом щитоподібного хряща. Передня звужена частина перснохоподібного хряща називається дугою персноподібного хряща arcus cartilaginis cricoide. Верхній край пластинки плавно опускається донизу і переходить у верхній край дуги персноподібного хряща. Нижній край персноподібного хряща розташований горизонтально і прилягає до першого трахейного хряща. Чепаркуватий хрящ Cartilago artenoide є парним гіаліновим хрящем. Ці хрящі відіграють найважливішу роль в процесі голосоутворення, розташовані на верхньому краї пластинки піднебільного хряща, і з'єднуються з ними за допомогою суглобів. Чепаркуватий хрящ має вигляд неправильної тригранної піраміди. В хрящі виділяють основу, верхівку і три поверхні – передньобічну, присередню і задню. На нижній поверхні основи чепаркуватого хряща базіс Cartilaginis artenoide розташована еліпсоподібна суглобова поверхня facies articularis для зчленування з чепаркуватою суглобовою поверхнею на верхньому краї пластинки персноподібного хряща. Від основи чепаркуватого хряща відходять два відростки – голосовий і м'язовий. Вперед спрямований голосовий відросток процесус vocalis, що побудований з еластичного м'яза. До цього відростка прикріплюється голосова зв'язка. М'язовий відросток процесус muscularis спрямований назад і вбік. До нього прикріплюються м'язи гортані, що змінюють положення чепаркуватого хряща в персно-чепаркуватому суглобі. При цьому змінюється положення правого чи лівого голосових відростків, до яких прикріплюються відповідні голосові зв'язки. Верхівка чепаркуватого хряща Apex Cartilaginis artenoide прямована вверх, дозаду і присередньо. Передньобічна поверхня facies anterolaterales має складний рельєф. Зверху і присередньо на цій поверхні помітний горбок колікулюс, від якого донизу і присередньо проходить дугоподібний гребінь кріста аркуата. Гребінь обмежує знизу трикутну ямку fovea triinguinalis. Під дугоподібним гребнем і позаду від основи голосового відростка є довгаста ямка fovea oblonga, до якої прикріплюється голосовий м'яз. Присередня поверхня facies medialis вузька і обернена до такої ж поверхні протилежного чепаркуватого хряща. Задня поверхня facies posterior широка і обвігнута назад, і ввігнута, нагадує черпак. До неї прикріплюються косий поперечний чепаркуваті м'язи. Надгортанник епіглотіс, побудований з еластичного хряща, його ще називають надгортанним хрящем Cartilago epiglottica. Надгортанник має видовжену лускоподібну форму, розташований попереду входу до гортані і позаду донизу від кореня язика, виступає на верхньою щитоподібною вирізкою. Вузький видовжений нижній кінець надгортанника називається надгортанним стеблом Petiolus epiglotidis, яке прикріплюється до внутрішньої поверхні щитоподібного хряща. На задній увігнутій поверхні надгортанника вище стебла посередині розташований видовжений надгортанний горбок Tuberculum epiglotticum. Ріжкуватий хрящ Cartilago corniculata. Хрящ Санторіні. Маленький, з поперечником 2-3 мм, має конічну форму з вираженим ріжкуватим горбком Tuberculum corniculatum. Він своєю основою прилягає до верхівки чепаркуватого хряща і розташований у товщі чепаркувато-надгортанної складки. Клиноподібний хрящ Cartilago cuneiformis. Хрящ Врізберга. Парний і дещо більший за ріжкуватий хрящ, має клиноподібний горбок Tuberculum cuneiforme. Цей хрящ розташований у товщі чепаркувато-надгортанної складки попереду над ріжкуватим хрящем. Обидва малі хрящі забудовою є еластичними. З'єднання хрящів гортані. Хрящі гортані з'єднуються між собою, а також з під'язиковою кісткою за допомогою зв'язок і суглобів. Гортань лярінгс з'єднується з під'язиковою кісткою за допомогою широкої сполучно-тканинної щитопід'язикової перетинки. Мембрана тіроїда, що натягнута між верхнім краєм щитоподібного хряща і під'язиковою кісткою. Передня потовщена частина цієї перетинки, що з'єднує верхню щитоподібну вирізку з тілом під'язикової кістки, називається серединною щитопід'язиковою зв'язкою Ligamentum thyroideum medianum. Задній потовщений край з кожного боку перетинки, який сполучає верхній рік щитоподібного хряща з великим рогом під'язикової кістки, називається бічною щитопід'язиковою зв'язкою Ligamentum thyroideum laterale. У товщі цієї зв'язки часто наявний маленький сезамоподібний хрящ, який називається звернутим хрящем Cartilago triticale. Надгортанник епіглотіс за допомогою зв'язок з'єднується з тілом під'язикової кістки з щитоподібним хрящем, а з верхньо-задньою поверхнею кореня язика складками слизової оболонки.
Від середини нижньої ділянки передньої поверхні надгортанника прямує догори і приєднується до тіла під'язикової кістки під'язикова надгортанна зв'язка лігаментум єоепіглотикум. Між під'язиково-надгортанною зв'язкою і серединою щитопід'язиковою зв'язкою розміщене передньо-надгортанне жирове тіло корпус адіпосум преепіглотикум. Надгортанне стебло з'єднується з внутрішньою поверхнею кута щитоподібного хряща, дещо нижче від верхньої щитоподібної вирізки, за допомогою щита надгортанної зв'язки лігаментум тіроепіглотикум. Окрім того, передня поверхня надгортанника з'єднана з верхньо-задньою поверхнею кореня язика трьома складками слизової оболонки. Однією серединною язиково-надгортанниковою складкою пліка гльосоепіглотика медіана з двома бічними язиково-надгортанними зв'язками пліце гльосоепіглотика латераліс. Збоку від серединної язиково-надгортанної складки розташовані дві заглиблені надгортанні долини валекуле епіглотіце. Персноподібний хрящ картіляго крикоїда, утворений щитоподібним хрящем, такі з'єднання. Персно-щитоподібний суглоб. Артикуляцію крикотіроїда, утворений щитоподібною суглобовою поверхнею пластинки персноподібного хряща та суглобовою поверхнею нижнього рога щитоподібного хряща. Суглобові поверхні плоскі, персно-щитоподібна суглобова капсула, капсула артикуляріс крикотіроїда, побудована з волокнистою сполучною тканиною, бере початок від нижнього рога щитоподібного хряща і прикріплюється до бічного краю пластинки персноподібного хряща. Частина сполучно-тканинних пучків капсули прямує догори, а інша частина донизу і назад, утворюючи В-подібну рогоперсноподібну зв'язку лігаментум кератокрикоїдеум. Частина пучків, що з'єднують дуги персноподібного хряща з нижнім краєм щитоподібного хряща, називається серединною персно-щитоподібною зв'язкою лігаментум крикотіроїдеум медіанум. Правий та лівий персно-щитоподібні суглоби утворюють комбінований суглоб, у якому можливі обертові рухи навколо лобової фронтальної осі. При цьому щитоподібний хрящ може нахилятися вперед, а нижні краї наближаються до дуги персноподібного хряща. В такому випадку відстань між голосовими відростками чубаркуватого хряща та кутом щитоподібного хряща збільшується, а голосова зв'язка, що прикріплюється до цих хрящів, натягується. Нижній край персноподібного хряща з'єднується з першим трахейним хрящем міцною сполучно-тканинною перетинкою, персне-трахейною зв'язкою лігаментом крікотрахеале. Персне чепаркуватий суглоб, артикуляцію кріка арітеноїда, утворений суглобовою поверхнею основи чепаркуватого хряща і чепаркуватою суглобовою поверхнею на верхньому краї пластинки персноподібного хряща. Ці суглобові поверхні є плоскими. Персне чепаркувата суглобова капсула, капсула артикуляріс крікотіроїдеа, прикріплюється до країв суглобових поверхонь. Капсула позаду укріплена персно чепаркуватою зв'язкою лігаментом крікоарітеноїдум. Окрім того, ріжкуватий хрящ з'єднується з верхівкою чепаркуватого хряща, а також з персноподібним хрящем і зі стінкою гортанної частини глотки за допомогою персної глоткової зв'язки лігаментом крікофарингеум. Перед тим, як охарактеризувати функції цього суглоба, вважаємо доцільним спочатку описати будову голосових і пристінкових зв'язок, які є внутрішніми зв'язками гортані. Голосова зв'язка лігаментум вокалі парно побудована з еластичних волокон, натягнена з обох боків між голосовим відростком чепаркуватого хряща і приблизно серединною внутрішньою поверхнею кута щитоподібного хряща. Вона є основою для утворення голосової складки слизової оболонки. Пристінкова зв'язка лігаментум вестибуляре. Парна вона тонша за голосову зв'язку і містить менше еластичних волокон. Ця зв'язка розташована вище від голосової зв'язки, проходячи між паралельною до неї. Пристінкова зв'язка починається від верхівки чепаркуватого хряща над голосовим відростком і прикріплюється до внутрішньої поверхні кута щитоподібного хряща. Ця зв'язка є основою для утворення пристінкової складки слизової оболонки. У персно-чепаркуватому суглобі можливі обертові рухи навколо вертикальної осі. При обертанні обох чепаркуватих хрящів назовні голосові відростки розходяться в боки, а відстань між правою і лівою голосовими зв'язками збільшується. При обертанні обох чепаркуватих хрящів досередині, навпаки, їх голосові відростки зближаються, а відстань між голосовими зв'язками відповідно зменшується. Внутрішній сполучно-тканинний каркас гортані, що розташований під слизовою оболонкою позаду і з боків від серединної персно-щитоподібної зв'язки, утворений волокнисто-еластичною перетинкою гортані – мембрана фіброеластика ларингіс. Ця перетинка складається з двох парних відділів – чотирикутної перетинки та еластичного конуса. Чотирикутна перетинка – мембрана квадрангуляріс, розташована у верхньому відділі гортані і бере участь у утворенні стінки її пристінки.
Чотирикутна перетинка попереду прикріплюється до внутрішньої поверхні кута щитоподібного хряща, а позаду до передньої грані чіпракуватого хряща. Над верхнім вільним краєм цієї перетинки слизова оболонка утворює чіпракувату надгортанну складку пліка арієпіглотіка. Нижній вільний край чотирикутної перетинки називається пристінковою зв'язкою лігаментом вестибуляре, а слизова оболонка утворює над нею пристінкову складку пліка вестибулярис. Еластичний конус. Конус еластикус розташований в нижньому відділі гортані і бере участь у утворенні стінки від голосникової порожнини. Еластичний конус має вигляд півмісяцевої пластинки, нижній край якої прикріплюється до верхнього краю дуги і пластинки персноподібного хряща. Позаду він приєднується до передньобічної поверхні основи і голосового відростка чіпракуватого хряща, а попереду до внутрішньої поверхні кута щитоподібного хряща нижче від пристінкової зв'язки. Вільний верхній край еластичного конуса називається голосовою зв'язкою лігаментом вокалі. Отже, хрящі гортані, що з'єднуються між собою зв'язками, перетинками та суглобами, утворюють волокнисто-хрящовий скелет гортані. М'язи гортані. М'язи гортані мускулі ларінгіс, що забудовою є поперечно-посмугованими, змінюють просторове положення їх хрящів один відносно одного. Натяг голосових зв'язок і ширину голосової щілини, відповідно змінюючи при цьому і внутрішній рельєф гортані. 7 м'язів гортані забезпечують основну функцію голосового апарату, функцію голосового утворення, змінюючи велику натягу голосових зв'язок і ширину голосової щілини. Окрім того, надгортанник виконує клапанну функцію. Відкриває і закриває вхід до гортані під час дихання і ковтання, забезпечуючи цей процес два м'язи гортані. За функціональною ознакою власні м'язи гортані можна розділити на 3 групи. Перша група – м'язи, що змінюють величину натягу зв'язок. Друга група – м'язи, що розширюють голосову щілину. Третя група – м'язи, що звужують голосову щілину. М'язи, що змінюють величину натягу голосових зв'язок. Персно-щитоподібний м'яз мускулюс крикотіреїдус. Парний, розташований зовні на передньобічній поверхні гортані. Цей потужний м'яз має дві частини – пряму частину парс ректа і косу частину парс обліква. Обидві частини починаються від дуги персноподібного хряща збоку від серединної лінії, йдучи косо догори і вбік. Пряма частина м'яза прикріплюється до задньої ділянки нижнього краю пластинки щитоподібного хряща. Коса частина м'яза, розташована позаду прямої частини, прикріплюється до нижнього рога щитоподібного хряща і персно-щитоподібної суглобової капсули. Функція – нахиляє щитоподібний хрящ вперед і донизу, при цьому збільшуючи відстань між кутом щитоподібного хряща і чіпракуватим хрящем, а голосова зв'язка натягується. Голосовий м'яз мускулюс вокаліс парний, проходить у товщу голосової складки, прилягає збоку до голосової зв'язки і зростається з нею. Він починається від внутрішньої поверхні нижньої ділянки кута щитоподібного хряща і прикріплюється до голосового відростка та довгастої ямки чіпракуватого хряща. Функція – голосовий м'яз або його частини скорочуються періодично з заданою частотою. Це призводить до періодичної зміни натягу голосової зв'язки і коливання голосової складки з певною частотою. Отже, голосовий м'яз є генератором механічних коливань, тобто звуку. Частоту скорочення голосового м'яза задають нервові імпульси, що надходять до нього по рухливих волокнах блукаючого нерва. М'язи, що розширюють голосову щілину. Задній персно-чіпракуватий м'яз мускулюс крикоаріетеноїдеус постеріор. Потужний парний м'яз починається широкою основою від усієї задньої поверхні пластинки персноподібного хряща. Прямою косо догори і вбік прикріплюється до м'язового відростка чіпракуватого хряща. Функція – тягне м'язовий відросток чіпракуватого хряща назад і присередньо. При цьому голосовий відросток разом з голосовою зв'язкою рухається вбік. Внаслідок цього голосова щілина розширюється, а голосова зв'язка дещо натягується. Щитонадгортанний м'яз мускулюс тіроепіглотікус. Парний, за сучасною міжнародною анатомічною номенклатурою, цей м'яз називається щитонадгортанною частиною парс тіроепіглотіка, щиточіпракуватого м'яза. Він починається від внутрішньої поверхні кута щитоподібного хряща, прямою догори і назад, прикріплюється до передньої поверхні надгортанника. Функція – підіймає надгортанник і тягне його вперед, при цьому відкриває і розширює вхід до гортані, де що розширюється голосова щілина. М'язи, що звужують голосову щілину. Бічний персно-чіпракуватий м'яз мускулюс крикоаріетеноїдеус латераліс. Парний починається від бічної частини дуги персноподібного хряща. Прямою косою догори і назад прикріплюється до м'язового відростка чіпракуватого хряща. Функція – тягне м'язовий відросток вперед і присередньо.
При цьому голосовий відросток разом з голосовою зв'язкою рухається присередньо, а голосова щілина звужується. Щиту чи паркуватий м'яз. Мускулюс тіроеритиноїдус. Парний починається від задньої поверхні кута щитоподібного хряща, зовні від голосової зв'язки, прямою назад, поруч з голосовим зв'язками. Прикріплюється до м'язового відростка і трикутної ямки чи паркуватого хряща. Функція тягне м'язовий відросток чи паркуватого хряща вперед і присередньо. Голосовий відросток разом з голосовою зв'язкою рухається присередньо. Відстань між щитоподібними і чи паркуватим хрящами зменшується. Від цього голосова щілина звужується, а натяг голосової зв'язки послаблюється. Поперечний чи паркуватий м'яз. Мускулюс аритиноїдеус трансверсус. Непарний. Його пучки розташовані горизонтально і прикріплюються до задньої поверхні обох чи паркуватих хрящів. Функція зближує обидва чи паркуватих хрящі, відповідно зближуються голосові відростки цих хрящів і голосові зв'язки, а голосова щілина звужується. Косий чи паркуватий м'яз. Мускулюс аритиноїдеус облікус. Парний розташований позаду поперечного чи паркуватого м'яза. М'яз починається від м'язового відростку одного чи паркуватого хряща. Прямою косо догори і присередньо прикріплюється до верхівки протилежного чи паркуватого хряща. Функція зближує чи паркувати хрящі та їх голосові відростки. Відповідно, зближуються голосові зв'язки, а голосова щілина звужується. Чи паркувато надгортанний м'яз. Мускулюс арі епіглотікус. Парний є безпосереднім продовженням косого чи паркуватого м'яза, тому за міжнародною анатомічною номенклатурою він називається чи паркувато надгортанною частиною. Парс арі епіглотіка. Косого чи паркуватого м'яза. М'яз починається від верхівки чи паркуватого хряща, прямою вперед і догори прикріплюється до бічного краю надгортанника. Слизова оболонка утворює над цим м'язом чи паркувату надгортанну складку. Пліка арія епіглотіка. На задній частині складки помітні два горбки – ріжкуватий горбок туберкулюм корнікулятум і клиноподібний горбок туберкулюм кунеїформе. Вони утворені слизовою оболонкою над одноіменними хрящами. Функція чи паркувати надгортанний м'яз тягне надгортанник назад і нахиляє його вниз, при цьому закривається і звужується вихід до гортані. Рух усієї гортані разом з гортанною частиною глотки догори і донизу під час ковтання та розмови забезпечують надпід'язикові і підпід'язикові м'язи шиї. Порожнина гортані. Порожнина гортаві кавітас лярінгіс на лобовому фронтальному зрізі нагадує форму пісочного годинника. Її стінки вкриті слизовою оболонкою. В середньому відділі порожнина гортані звужена, а в верхньому і нижньому відділах розширена. Верхній розширений відділ називається пристінком гортані – vestibular laryngeus. Він починається входом до гортані Aditus laryngis, який сполучається з ротовою частиною глотки. Вхід до гортані обмежуваний попереду задньою поверхнею гортанника, а з боків правою і лівою чи паркувато над гортанними складками пліця арія епіглотці. Позаду верхівками обох чи паркуватих хрящів і між чепаркуватою вирізкою інцизура інтераритиноїде. У цій вирізці слизова оболонка утворює міжчепаркувату складку пліка арітиноїдео. Вхід до гортані під час ковтання закриває нагортанник. Пристінок гортані донизу поступово звужується, з обох боків закінчується повздовжньою складкою слизової оболонки, яка називається пристінковою складкою пліка вестибуляріс. У товщі цієї складки проходить пристінкова зв'язка. Простір, розташований між правою і лівою пристінковими складками, називається пристінковою щілиною ріма вестибулі. Передня стінка пристінка гортані найдовша, приблизно 4 см, утворена над гортанником. Задня стінка пристінка, що утворена чепаркуватими хрящами, найкоротша, всього від 1 до 1,5 см. Середній звужений відділ порожнини гортані представлений голосовим апаратом, голосником глотіс. Верхньою межею голосника є права і ліва пристінкова складка, а нижньою права і ліва голосові складки пліца вокаліс. У товщі голосової складки проходять голосова зв'язка і голосовий м'яз. З кожного боку між пристінковою і голосовою складкою розташована заглибина, що називається шлуночком гортані, ventriculus laryngis, шлуночком органії. Найглибша і повернута догори частина шлунка гортані називається мішечком гортані, sacculus laryngis. Поздовжній простір між правою і лівою голосовими складками називається голосовою щілиною ріма глотідіс, ріма вокаліс, що має видовжену трикутну форму з вершиною спрямованою вперед, складається з двох частин – міжперетинкової та міжхрящової. Міжперетинкова частина парс інтермембранакea найдовше відповідає довжини голосних зв'язок. Міжхребцева частина парс інтеркартілягінеа розташована між присереднім, поверхневими чи паркуватими хрящами. Довжина голосникової щілини у чоловіків дорівнює 20-24 мм, а у жінок 16-19 мм. Довжина міжперетинкової частини голосової щілини у чоловіків дорівнює приблизно 15 мм.
а у жінок 12 мм. Ширина голосової щілини під час спокійного дихання дорівнює приблизно 5 мм, а при розмові досягає 15 мм. При цьому голосова щілина має неправильну видовжену ромбоподібну форму. Під час співу та крику голосова щілина розширюється максимально, тоді можна побачити навіть контури трахейних хрящів. Нижній відділ порожнини гортані, що розташований під голосовими складками, називається підголосниковою порожниною cavitas infraglottica. Він поступово розширюється і безпосередньо переходить у порожнину трахеї. Слід підкреслити, що елементи голосника, зокрема голосові зв'язки і голосові м'язи, є тільки генераторами звуку, тобто механічних ковтань. Частотні й амплітудні параметри звукових коливань визначають відповідні центри головного мозку, команда від яких поступає до м'язів гортані по рухових гілках блукаючого нерва. Різноманітність тембру і діапазону голосу забезпечують резонатори, порожнини трахеї, гортані глотки, рота і носова порожнина, пристінкові пазухи. В артикуляції мови бере участь губи, язик, зуби, м'яке піднебіння і м'язи лиця. Кровопостачання гортані. Кровопостачання забезпечують дві парні артерії. Верхня гортанна артерія, що є гілкою верхньої щитоподібної артерії, і нижня гортанна артерія, що відходить від нижньої щитоподібної артерії. Венозна кров відтікає по одноіменних венах, які впадають відповідно у внутрішню яремну і плечово-глоткову вени. Лімфа від гортані відтікає до глибоких передніх шийних лімфатичних вузлів, передгортанних, щитоподібних, передтрахейних, притрахейних і до нижніх глибоких бічних шийних лімфатичних вузлів. Від цих вузлів лімфа потрапляє у правий і лівий яремні стовбури. Інервація гортані. Інервацію здійснюють рухові, чутливі і парасимпатичні волокна верхнього і нижнього гортанних нервів, що є гілками блукаючого нерва, 10-та пара черепних нервів. Рухові волокна верхнього гортанного нерва інервують тільки парсно-щитоподібний м'яз гортані, а його чутливих волокнах йде чутлива інформація від стінок гортані, зокрема слизової оболонки, вище рівня голосової щілини. Рухові волокна нижнього гортанного нерва інервують всі інші м'язи гортані, крім парсно-щитоподібного м'яза. А по його чутливих волокнах йде чутлива інформація від стінок гортані, зокрема слизової оболонки, нижче рівня голосової щілини. По парасимпатичних волокнах цих нервів передається команда на виділення секрету гортанними залозами та келихоподібними клітинами слизової оболонки. По симпатичних післявузлових волокнах, що відходять від верхнього шийного симпатичного вузла, передається команда на припинення виділення секрету гортанними залозами та келихоподібними клітинами, а також на звуження просвіту кровоносних судин. Післявузлові симпатичні нервові волокна підходять до об'єкта інервації з відповідними артеріями, обплітаючи їх. Вікові особливості гортані. Гортань у немовлят коротка, широка, лікоподібна, розташована на рівні 2-4 шийних хребців. Пластинки щитоподібного хряща сходяться під тупим кутом, гортанний виступ відсутній. У немовлят і дітей грудного віку гортанник розташований дещо вище кореня язика. При ковтанні рідка їжа обходить надгортанник з боків і через грушоподібні закутки потрапляє у гортанну частину глотки. Тому дитина може одночасно дихати і ковтати молоко під час смоктування. Гортанний виступ у дітей відсутній, а формується в період статевого дозрівання. Широкий щитоподібний хрящ немовлят має глибоку верхню щитоподібну вирізку. Пластинки персноподібного хряща високі. Тому у немовлят вхід до гортані відносно широкий, ніж у дорослої людини, а голосова щілина розташована високо, пристінок гортані короткий. Еластичний конус гортані у немовлят вузький і короткий, 9-10 мм, довжина голосової щілини не перевищує 6-6,5 мм. Шлуночки гортані розвинені добре, на відміну від дорослої людини, у немовлят довжина між перетинковою і міжхрящовою частин голосової щілини майже однакова. У перші 3 роки життя дитини голосова щілина помітно збільшується, особливо її ріст прискорюється в період статевого дозрівання. М'язи гортані у немовлят у дитячому віці розвинені слабо, інтенсивно ростуть у період статевого дозрівання. Гортань швидко росте упродовж перших 4-5 років життя. Після 6 років ріст гортані сповільнюється, але під час статевого дозрівання у хлопчиків її ріст прискорюється і розміри збільшуються. Стає помітним гортанний виступ. У цей час змінюється голос, відбувається мутація голосу. Ріст і функція гортані пов'язані з розвитком і функцією статевих залоз. Ріст гортані продовжується до 25 років у чоловіків і до 22-23 років у жінок.
На час росту гортані поступово опускається, а відстань між її верхнім краєм і під'язиковою кісткою збільшується. У 7-річних дітей нижній край гортані досягає рівня верхнього краю 6-го шийного хребця. Після 17-20 років гортань займає характерне для дорослої людини положення. Статевих відмінностей у будові гортані на ранньому дитинстві не спостерігається. Після 6-7 років гортань у хлопчиків значно більша, ніж у дівчат того віку. У 10-12-річних хлопчиків стає помітним гортанний виступ. У період статевого дозрівання розміри гортані, зокрема довжина голосових зв'язок, у хлопчиків більша, ніж у дівчаток. Хрящі гортані у немовлят тонкі. З віком вони потовщуються, але дуже гнучкі. Після 23-25 років починається скостеніння гіалінових хрящів гортані. Спочатку щитоподібного, пізніше перснеподібного, згодом основи чепракуватого хрящів. Еластичні хрящі не скостеніють.